Вже астри продають. Як тільки починають астри продавати, в мене зразу відчуття, що скоро 1 вересня, що скоро дітки підуть в школу. Якось у мене ці квіти саме з цим асоціюються. А хризантеми, особливо білі, якось у мене завжди як грустна така сумна подія. Не хочу в голос сказати. Зайду в храм. Це рік рівно, як батько мій помер. Ще хочу зайти глянути, по чому овочі і фрукти. Тому що тільки що спитала, тут з краю продають. Так огірки майже 100 гривень кіло, уявіть.